Опалювальний сезон у Слов'янську стартує 16 жовтня. Про це чиновники повідомили на апаратній нараді. Наразі радіатори гріють вночі в дитячій лікарні та шпиталі, на черзі пологовий будинок. У продовження медичної теми, за повідомленням головного ескулапа Марини Сиводєдової, лікувальні заклади Слов'янська, зокрема і пологовий будинок, отримали нового обладнання більше, ніж на 13 мільйонів гривень. Це кислородні концентратори, це лампи в операційні, це операційні набори. Поступив на минулій неділі передвижний флюорограф. До водоканалу. У підприємства ноги підгинаються. Такий важкий тягар боргів громади за спожиту воду. Ми не можемо нормально функціонувати, тому що ще у людей залишились борги по поливам. Вже урожаї поснімали всі, а поливи не оплачують. Требування к нам і просьби великі, задачі у нас великі, але без фінансів ми нічого не зможемо робити. Ми будемо тут стояти, ругатися і вислухувати ваші обвинення. До транспортних новин. За інформацією керівника тролейбусного управління Сергія Іванченка, доходи після запуску нових тролейбусів зросли. Натомість є проблеми. Пасажири заважають інвалідам-візочникам потрапити до салону. Отже, громаду закликали до толерантності, а зайців попередили, за безквитковий проїзд відтепер суворо каратимуть.